Пожити 3 дні без зручностей цивілізації, ночувати не в м'якенькому ліжку, а в звичайному наметі. Все це запропонували дітям організатори школи виживання. Що ми робимо тут? Ми працювали з лагерем, який ми зараз ви бачите, це встановили його діти своїми руками, командами. Ми їм показали, як зібрати палатки, як розпалити багаття, допомагали збирати дрова. Вони все це організували, ми їм лише тільки допомагали. Я приїхав з сином і допомагаю організаторам. У теперішніх умовах для маленьких діток це реальне виживання. Чому? Тому що завдання стояло відтягнути від екранів раз, показати, що є матінка земля, як з нею можна спілкуватись. Ну і відповідно, щоб вони вийшли з зони комфорту і оцінили працю матусь, батьків, які обвивають їх теплом і своєю увагою. Тут вони належать здебільшого собі. Ранок в наметовому таборі. Сніданок. Одна чашка тільки буває. Красиво. Чекають на шикування і відпрацьовують прийоми айкідо. Малеча розважається біля шовковиці. Як розповів Євген Сандул, це дерево стало для них символічним. Є тут дуже велике дерево, яке ми називаємо дерево-мати. Це вона шовковиця велика, вона нам дуже подобається, дітям подобається, вони по ній лазять. Це вже другий день в таборі. Вчора після встановлення наметів було орієнтування на місцевості. Виходили з дітьми в ліс, намагався заплутати їх, водив різними доріжками і в кінцевій точці сказав, щоб вони тепер мене виводили назад у табір. Знайшли безпомилкові, навіть не блукали лісом. Діти розумні, хто за слідами, хто відносно річки за місцем розташування, хто за шумом. Все разом склали, в табір вийшли безпомилково. Приблизно годину це все разом, і заплутування слідів, і потім повернення до табору. Сьогодні на учнів школи виживання чекає дещо інше. Зробимо смугу перешкод, щоб дітлахи змогли її подолати. Тобто, в першу чергу, це спорт, як мілітарі спорт. Щоб могли подолати її, подивитися, які це можуть бути труднощі. Потім у підсумку, під наглядом нашим, дотримуючись всіх норм техніки безпеки, провести зі страйкбольних приводів кілька пострілів. Спочатку вчать прийоми самооборони. Что делать? Напали, наверное. Нормально? Нет. Чего очень надо? Шаповник говорит, баба Люба готовила. Идем ты вылезь. Баба Люба, что можно вылезть? Взять. Нет, не подмазать. Как нет? Правая рука. Давай, давай. Взять правой рукой. Кто? Возьми. Получается, занимается. А можно я попробую? Получается. Давай. Можно я? Давай. Миша, давай. Хиджики. По одному. Миша, хиджики, Миша, хиджики. Очень получилось. Потянуть. Принцип, конечно, правильный, но не здесь. Я не уверен, что я смогу. Не уходит. Не уходит. Изнутри. Да. Вот сюда закинь. Вот. Далі смуга перешкод і стрільба. А что ж ты будешь? Так, правша, левша? Левша. Левша. Хорошо. Никита, скорость отборов свой конек, Никита! Как конек, арбунек. Самый быстрый. Давай! Мне Мені тут все подобається. Мені тут все подобається, тут все дуже прикольно, багато друзів знайшов. Сьогодні у мене якраз атестація. Сьогодні у мене якраз атестація. Денис в такому таборі вперше, а от Софія третій рік ходить в походи разом з клубом. Ми ходили часто на Гаверлу, в різні походи, так що я звикла. Мені на природі більше подобається, ніж вдома, тому що, вдома робити начебто? Там не сильно круто, як тут. Тут колектив добрий, і тренери теж. Тут колектив хороший, і тренери теж. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.